прощалися з Олександром Дімаковим у Домі печалі в Тернополі. Тут священнослужителі відправили панахиду. Блаженні вигнані за правду, бо їх є царство небесне. Траурна колона вирушає до місця поховання військовослужбовця. На Алеї Слави домовину з тілом загиблого покривають синьо-жовтим прапором. Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, молодшому сержанту Дівакову Олександру Володимировичу. Він зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Для побратим він був прикладом впевненості, безстрашності, рішучості. Начальник Тернопільського центру комплектування та соцпідтримки Сергій Данилюк вручає грамоту пошани та скорботи матері Олександра Дівакова. Звучить останній салют на честь загиблого героя. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, бойові побратими. Руслан Штефан служив разом з Олександром Діваковим. Останнє бачив його на позиції місяців два назад. Він був справжнім воїном, доброю людиною, патріотом. В общем, чудова людина він був. Прикро. Любомир Солжинський розповідає, був однокласником та другом Олександра Дівакова. Це людина душа. Він віддав би останнє, він за хлопців дбав, він за сім'ю дбав. Це чудова була людина, хай спочиває з Богом. Поховали Олександра Дівакова на Миколинецькому кладовищі. У нього залишилися мама та молодший брат. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.